вести. Позитивно сприйняв. Акція Закарпаттю подійшла до кінця. Всі сприйняли позитивно. Ви бачите, що Закарпаття миролюбивий народ. Але ви, підараси, спустіть ціну. Якщо ви того не зробите, буде стояти акція тут. Попереджувальна. Більше ніяких не буде. Будуть акції безстрокові. Будете піщати наші закарпатські депутати. Ми будемо проти всіх. І не треба говорити, що хто Павлова кришує. Ніхто не кришує. Народ його кришує. Так. Весь народ разом сила. І Євросила з нами разом сила. Отак. Разом сила. Отак. Це мало на А де банди палатки кладемо і будемо тут стояти до победи, блядь. Ми дуже надіємося, що все-таки тепер йде перед Кабінетом міністрів акція. Саша, Олег, передайте всі мої слова, як ви знаєте, а кітре буде перегнути, я прийду. А тут ми поставимо бойкот. І я прийду туди і скажу, хочете проблему, ви її получите. Пацани тут зроблять без мене, а там мене закривайте, скільки хочете. Це передай їм. Усі стоять по всій Україні. А Одесити перекрили, Київська область перекрита. Так що, ребята, все разом сила. І треба буде душитися. Такая, у нас немає 1000 доларів, а я бати 37 років проробив та пенсію мав 1300 гривень, блядь. І він уєбав бензин, Ройсман. Бо свій матір наєбав, Ройсман. Мідер, йобар. Ройсман, блядь. Ви бати не знаєте, кілько стоїть хліб, бати по зрайму телевізорі. Зазвідали депутатів, кілько буханка хліба стоїть. Ви не знав. Ви не знаєте, кілько кіловат енергії знаєте. Бо собі не знав, що наїсти, бо собі матір наїбав. Буде вас різати, нахуй, мусор. А ні, та брати оружие, брати та стріляти. Нам куди сидівати? Куди сидівати? Я вибачаюся за емоції, але то чисті. Вибачайте за емоції, бляха, бо вже накипіло у людей, вже не можна далі робити, бляха. Уже емоції відпуть, доєбали нас бручки. Народ має право хуя вкладати. Так, народ має право. Ми то вивоювали право. Якщо не буде проблема, якщо не опорниться, стаємо і без повороту. Так. Все, пацани, дякую. Давайте, спасибо. Разом сила. Разом сила, все. Скоро, я думаю, зустрітиме.